Здравствуйте, меня зовут Катя Ермак, мне 11 лет. Я пришла на проект и буду петь. Раньше я ходила на легкую атлетику, ходила на танцы, но это у меня не получилось, а пение у меня получилось. У меня две мечты, но я еще не определилась, или стать детским врачом-педиатром, или стать певицей. Теперь всегда с тобой. Катерина Єрмак чекає вашої підтримки. Голосуйте за співочий талант дівчинки. Скоріше набирайте на своїх мобільних смс. На початку повідомлення пишіть код 1453, далі пробіл цифру 23 або прізвище конкурсантки і відправляйте на номер 7354. Вартість одного повідомлення 3 гривні.